9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 14 тисяч інфікувань коронавірусом в Україні за минулу добу. 298 людей померли від ускладнень. Ушпиталили майже 4 тисячі хворих. Найбільше заражень на Харківщині, Одещині та Львівщині. У червоній зоні вже 15 областей. Повністю вакциновані проти ковіду 7,5 мільйонів українців. Це майже 17% населення. Обмеження червоної зони від сьогодні починають діяти у Києві. Втім, відчують їх на собі здебільшого ті, хто не вакцинувався. Громадським транспортом користуватися можна буде лише з ковід-сертифікатом, свіжим тестом чи довідкою про одужання від коронавірусу. Те саме стосується торговельних центрів, готелів, спортзалів, закладів харчування. На порушників чекатиме штраф від 17 тисяч гривень. Школярі навчатимуться дистанційно, а ось дитсадки працюватимуть за умови 100% вакцинації персоналу. До пунктів щеплення у Києві напередодні вишикувалися черги із сотень людей. Ін'єкції роблять і на найбільшому в Україні стадіоні Олімпійський. Вакцинують у поліклініках, амбулаторіях, торговельних центрах, на вокзалах, в аеропортах. Але пунктів імунізації бракує. Люди кажуть, щоб отримати вакцину, доводиться чекати по кілька годин. За темпами поширення ковіду Україна на п'ятому місці у світі. Попереду США, Туреччина, Великобританія і Росія. В останній напередодні знову оновили рекордний показник. Там близько 41 тисячі заражень. А за минулий місяць в РФ зафіксували близько мільйона інфікувань. Загалом на планеті за добу на коронавірус захворіли майже 330 тисяч людей. Від ускладнень померло понад 4,5 тисячі. Локдаун, який запровадили у червоних областях України і в Києві, удар для малого бізнесу. За даними Європейської бізнес-асоціації, третина підприємців від попередніх локдаунів не відновила доходів, а частина з них просто закрилася. Зараз умови для бізнесу прийнятніші, вакцинуйся і працюй, але ризики все одно залишилися. Які, розповість Ірина Розова. Торгівля впала, туризм скоротився, а кожен п'ятий власник кав'ярні чи ресторану втратив свій бізнес назавжди. Тетяна – власниця невеликого столичного ательє. Вона досі жахається, коли згадує весняний локдаун торік. Нас закрили, тому що такі штрафи були. Я не могла заробляти 100 гривень і ризикувати штрафом 1700-17 тисяч. На налоги мені давали мої діти. Тому що, якщо нету доходу, як я можу його оплатити? Без прибутку залишилася Тетяна і в другий червоний карантин навесні цього року. Мені прийшлося людей уволити, і от я зараз це роботаю сама, і думаю, що до Нового року і я закроюсь. А от що робитиме, коли столиця почервоніє втретє, жінка і гадки немає. Одне слово – невизначеність. Так відгукуються про ситуацію Тетяни експерти. Невизначеність, вона породжує якісь певні панічні настрої і неможливість вкладати гроші там в подальший розвиток. Тому що не розумієш, а що ж буде завтра? Чітких покрокових планів ми, на жаль, не чуємо. Чуємо абсолютно різне, протилежне, і великою мірою це скинуто на місцеву владу. Парламентарії наразі лише нагадують про чинні пом'якшення для фопівців. Це мораторій на перевірки, допомога батькам, відтермінування звітності та звільнення від штрафів за несвоєчасне подання документів. На сьогодні ми обговорюємо можливість виплати в листопаді 8 тисяч гривень допомоги підприємцям та їх найманим працівникам в червоних зонах на кшталт тієї виплати, яка вже була в цьому році, а також у грудні минулого року. Та скористатися цими грішми зможуть не всі підприємці. Серед них і пані Тетяна зі своїм побутовим бізнесом. Тож на допомогу від держави жінка і не розраховує. Ірина Розова, Лариса Золотарюк, Богдан Саврудський, Юрій Романюк, телеканал «Інтер». Президент України Володимир Зеленський прибув у Глазго, де напередодні стартувала 26-та кліматична конференція. Упродовж наступних двох тижнів представники майже 200 країн шукатимуть способи подолання наслідків змін клімату. Принц Чарльз, який представляє британську монаршу родину на Заході, назвав нинішній саміт останнім шансом на порятунок планети. Я нагадаю, під час зустрічі у Римі країни Великої Двадцятки домовилися утримувати глобальне потепління у межах 1,5 градуса за Цельсієм, а також домогтися нульових викидів вуглекислого
скисного газу до 2050 року. А завершився саміт Великої двадцятки в Римі скандалом. Охорона бразилійського президента Жаїра Болсонару застосувала силу до журналістів. Телевізійника, який спитав, чому лідер країни не брав участі у заходах 31 жовтня, вдарили в живіт. Медіаспільнота обурена і вимагає покарання за насильство. Ультраправий бразилійський президент відомий своїм скептицизмом щодо пандемії та проблеми змін клімату. А саме ці питання були головними на зустрічі Великої двадцятки. 14 порушень режиму тиші зафіксовано напередодні на фронті. З них 4 рази противник застосував зброю забороненого калібру. Окупанти відкривали вогонь біля Мар'їнки та Шумів, а також атакували позиції українських захисників неподалік Луганського, Світлодарська та Новоолександрівки. Внаслідок ворожих дій один армієць зазнав бойового травмування. Він у лікарні. Доволі напружена ситуація. Зараз почастішили обстріли з боку противника, але ми в штатному режимі виконуємо свій військовий обов'язок, готові до гідної відсічі. Відбулася ротація певного корпусу ЛНР, який доволі було відразу заявлено войовничі налаштовані. У Харкові напередодні голосували за нового мера. Серйозних порушень на дільницях не зафіксували. Претендентів було 10. За результатами екзитполу, проведеного на замовлення Комітету виборців України, Ігор Терехов, виконувач обов'язків мера Харкова, перемагає у першому турі з результатом майже 54%. На другому місці Михайло Добкін. У нього, згідно з опитуванням, 24% підтримки. Активність виборців становила 28%. Голосували напередодні ще на Вінниччині, Херсонщині, і Черкащині. Там обирали очільників міст і довибирали народних депутатів. У Карпатах на вихідних люди влаштували екопікнік. Сотні небайдужих озброїлися мішками та рукавицями і пішли в гори. Там зібрали тонни непотребу. І це вже 10-те таке прибирання за рік. Його результати бачили наші кореспонденти. Зелена транспорту, легковики, мікро і великі автобуси припарковані на узбіччі в селі Мерешор. З багажників люди виймають наплічники, переходять річку і рушають сюди, у Карпати. Кінцева зупинка – берег Вільшанського водосховища. Тут неймовірні краєвиди, а ще… Є топанки, є. Прибрати сміття на екопікнік на Хустщину приїхали небайдужі з усієї України. Рукавиці, мішки, на ногах гумові чоботи. Непотріб одразу сортують. Ми сортуємо одразу, щоб просто все сміття, воно зразу сортоване, їде в мукачу на переробку, тобто пластик, скло і інше. Віктор із собою з Тячівщини привіз гумові човни. Дістає весла. Буду намагатись затягати сміття ближче до берега, щоб люди могли збирати. А непотребу тут вистачає. Пінопласт, які там банки, фарби. І вакцинуємо, як то йде. Неймовірний просто куточок природи, просто вражає красою і при цьому настільки болить дивитися на ту кривду, яку завдають люди. Ось цей лантус мотлухом Олексій назбирав за лічені хвилини. Чоловік каже, роботи тут не початий край. Пів КамАЗа за 15 хвилин загрузили. Групи волонтерів розійшлися на кілометри. Хтось на березі річки, хтось в лісі. Сміття є всюди. Жителі тутешніх сіл просто скидають його у річку. Олена, організаторка екопікніка, розповідає, це вже ювілейний, 10-й чисто захід і наймасовіший. Ідея виникла випадково. Ми просто мандрували з чоловіком в цих краях і заїхали на Вільшанське водосховище. Побачили, яке воно гарне, але й побачили, скільки багато тут сміття. І буквально через 3 тижні у мене мав бути день народження, і ми тоді вирішили його відсвяткувати у форматі екопікніка. Ідея організаторів – повністю очистити береги водосховища від непотребу. Зазвичай збирають по кілька тонн мотлуху. Його пресують і везуть на сміттєпереробні станції. Волонтери сподіваються, що такими толоками не тільки зроблять Закарпаття чистішим, а й бодай трохи вплинуть на свідомість жителів краю. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Анна Каменєва, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. У Чехії неподалік Ліберця обірвалася кабіна на канатній дорозі. Водій, що був всередині, загинув. Друга кабіна повисла на тросах. Звідти рятувальники евакуювали 15 людей. Причини аварії з'ясовують. Це перший випадок за понад 80 років роботи цієї гірської дороги.
У Латвії порушник комендантської години підірвав власну машину, щоб втекти від поліції. Чоловіка зупинили патрульні, він показав їм документи, далі опустив вікно і підірвав газовий балон. Вибух відкинув правоохоронців від машини, а порушник намагався втекти їхнім автомобілем. Підривника затримали, один із поліціянтів у лікарні. Кордони ЄС з боку Білорусі штурмують біженці. Попри осіннє похолодання, кількість охочих потрапити на територію Євросоюзу тільки зростає. Як на це реагують у Польщі і в Німеччині, і які санкції у відповідь Брюссель готує проти влади Лукашенка, розкаже Тетяна Лугунова. Група біженців із Сомалі під опікою польських лікарів. Люди щойно перетнули кордон Польщі з Білоруссю і потребують негайної медичної допомоги. У всіх мігрантів симптоми сильного переохолодження. Вони не відчувають кінцівок. Ноги замерзли. Ми переходили річку вбрід. Ібрагім, біженець із Сомалі, до Польщі прийшов босоніж. Чоловік не може носити взуття через травму ноги. Велика проблема – це кордон. 7 разів нас відсилали назад. Щодня кордон Білорусі з Польщею намагаються перетнути сотні біженців. Людям, які ховаються в лісах, допомагають волонтери. Жителі прикордонного польського містечка Міхалово збирають і відносять мігрантам їжу та теплі речі. Вони зв'язуються з нами через соцмережі, електронною поштою або просто телефонують. Кажуть, де вони, скільки їх, що потрібно і в якому вони стані. Ці люди не мають що їсти, у них немає теплих речей, їх постійно повертають назад. Навіть здорова людина так довго не витримає. А це вже кордон Польщі та Німеччини. Німецька поліція зупиняє всі мікроавтобуси та вантажівки. Перевіряє, чи немає в салоні чи кузові нелегальних мігрантів. Перевезення біженців у прикордонному регіоні вже бізнес. Коли біженці потрапляють на територію Польщі, вони телефонують контрабандистам і викликають так звані таксі. Зазвичай це мікроавтобуси, на яких перетинають уже кордон з Німеччиною. Щодня білоруським маршрутом до Німеччини прибуває понад сотня біженців з Іраку, Сирії, Афганістану. Я хочу навчатися в Німеччині у школі, в університеті. Це прекрасна країна. На початку листопада німці відкриють на кордоні з Польщею спеціальний міграційний пункт. Його співробітники реєструватимуть біженців і розподілятимуть людей по різних німецьких землях. Зупинити потік мігрантів європейські політики хочуть за допомогою санкцій проти Білорусі. Лідери ЄС домовилися запровадити додаткові обмежувальні заходи проти низки фізичних та юридичних осіб. Деталі, щоправда, ще невідомі. Новий пакет санкцій наразі розробляють та узгоджують. Тетяна Огунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У столиці Гаїті, Порто-Пренсі, бойовики увірвалися до школи. Поранено 4 людей, із них 1 дитина. Усіх доправили до лікарні. Місцеві банди активізувалися після вбивства влітку президента Жовенеля Моїза. Раніше було викрадено 17 християнських місіонерів та членів їхніх родин зі США та Канади. За кожного вимагають по $1 мільйон. В афганській провінції Наргархар таліби влаштували стрілянину на весіллі. 2 людей загинули, 10 поранені. Бойовикам не сподобалася музика під час святкування. Попри те, що, за словами очевидців, дозвіл на це вони отримали від місцевого відділу Талібану. Я нагадаю, під час попереднього правління талібів музика в Афганістані була офіційно заборонена. Німецький художник та екоактивіст Арнд Дроссель у буквальному сенсі прикотився на кліматичний саміт у Глазго. У саморобній дротяній сфері, що символізує нашу планету, він подолав 1500 кілометрів. Усе заради того, щоб показати, наскільки вразлива Земля та як завдяки спільним діям та взаємопідтримці ми можемо здолати проблеми, які їй загрожують. Завважки сталева куля 160 кілограмів. Мандрівка з Німеччини до Шотландії зайняла близько 3 місяців. Люди в Англії та Ірландії з великим ентузіазмом сприйняли мою ідею. Вони запрошували мене на обід, а також дозволяли скористатися зварювальним цехом, коли це було треба. Люди так багато допомагали, що я був вражений. Вони хочуть мати шанс на зміни, і ця сфера, власне, і є символом цього. Прем'єра на сцені обласного музично-драматичного театру в Запоріжжі. Актори – люди на візках, які на власному прикладі доводять інвалідність не вирок. Як готувалися до показу, розкажуть наші кореспонденти. На професійній сцені актори з інклюзивної театральної трупи рівні можливості. З понад 20 людей майже половина з інвалідністю. Дехто грає сидячи у візках, дехто на милицях.
В тебе що, гарем коханок чи що? Чому одразу коханок? Просто захоплення змінювалося. Аматорська трупа існує 7 років. За цей час колектив поставив близько десятки інклюзивних вистав. Цьогорічна має назву «30-32». Тут одночасно і про жорстокість, і про людяність, розповідає авторка сценарію та режисер Маріана Змбатян. Молода дівчина з малку прикута до інвалідного візка. А взагалі то почало з того, що я з дитинства мріяла бути актрисою, але розуміла, що через свою хворобу цієї мрії не дано здійснитись. Бо ніколи ніде не було акторів з інвалідністю. Але потім, коли я виросла і досягла певних успіхів у живопису і не тільки, я зрозуміла, що якщо ти чогось бажаєш, то неможливого не існує. Виконавці кажуть, п'єса досить складна і передусім через її психологізм. Тут дуже багато насильства. Але крізь це насильство ми показуємо добро. Як є слоган нашого спектаклю, тріумф зла – це байдужість добра. Тобто ми хочемо закликати людей до добра. І хоча на сцені непрофесійні актори, вживатися в роль доводиться наповну. Я не хочу відібрати дітей! Дуже важко було війти в цей стан, тому що в житті, незважаючи на те, що ми пересуваємося на візках, ми дуже позитивні, ми бачимо якесь майбутнє веселе, ми не сидимо, не гникаємо якось так. І тому, а тут потрібно наші всі такі яскраві емоції в себе закрити і бути такими печальними, сумними. А ще тут власноруч створюють декорації та шиють костюми. Ми один одному допомагаємо, і тим паче, що люди з інвалідністю грають люди з інвалідністю. І я сценарії приписую таким чином, щоб людям було зручно грати те, що я хочу показати. Через карантин прем'єра вистави відбулась у порожньому залі обласного музично-драматичного театру. Тож поки що вирішили обмежитись відеоверсією, яку викладуть в інтернеті. Ольга Клюєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Як розвиватимуться події, дивіться вже випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.